У цих чотирьох шафах зберігають анатомічну колекцію, зібрану за 75 років в обласній лікарні. Такий вигляд мають камені, які утворюються в нирках людини. Вони можуть мати ще більший розмір. Це такі названі короловідні камні, які в місті нирок знаходяться, можуть визивати сильні болі. Каже, кожен експонат має свою наукову цінність. Така є хвороба, як акромегалія, це аденома передньої долі гіпофіза, яка викликає високий зріст, спленомегалію, збільшені в розмірах внутрішні органи. В даному випадку ми бачимо перший палець, бачите, збільшений декілька разів розмір. Ось можна для порівняння зрівняти палець обичний і при захворюванні даному. Актуальна у нас епідемія туберкульозу. Туберкульоз вражає не тільки легені, але й інші внутрішні органи. В даному випадку ми бачимо ураження селезінки туберкульозу. Здорова обично на красно-вишньового цвіту однорідна, а в даному випадку ми бачимо вкраплення в селезінці білого такого сіроватого кольору. Такий вигляд мають легені курця. Ви бачите, що відложення в легенях, ми бачимо вугільний пігмент. Вугільний пігмент, він вже з тканини легені, він залишається назавжди там, його вже вдалити неможливо. Хто курить, повинен подумати про своє здоров'я, тому що куріння може приводити і до злоякісних також новотворень легень. Говорить, ці анатомічні експонати важливі для навчання лікарів. Так як експозиція у нас закрита на даному часі, і щоб її поповнювати з року в рік, у нас є бажання, щоб відкрити такий сучасний анатомічний музей, щоб як було наглядним посібником для студентів і лікарів. Створити музей планують після війни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.